Джермейн Ленс. За кожен м'яч кияни б'ються. Навіть здавалося б, коли можна його відпустити. Гарна передача Велозу. Ярмоленко, Ярмоленко. Тут ліво Ярмоленко проходить. Що він знущається? Він просто познущався зараз над захистом Панкуратаре Металуру. Коли ти нагадав про порівняння Мондури і кішки, так, і стриби. Я промовчав, хотілося сказати, що деякі його партнери в захисті грають як тюлені. Через 30 секунд цей епізод. Що робить Ярмоленко? Останній Олімпійський бачив щось подібне від Бакані в матчі минулого сезону. Пам'ятаєте, Динамо Севастополь? Коли Бакані посадив на всі точки захисників Севастополя. Дивіться і насолоджуйтесь, я не знаю, коментувати щось чи ні. Це була пауза, рекламна пауза, напевно, для двох оборонців. Прізвища називати, я думаю, не потрібно. Рекламна пауза, а гол заноситься в музей Получудес. Я не знаю, ну це вершина майстерності, подивіться просто. Як він з ними розібрався. Другий захисник імітував відбір. Ярмоленко – це ще раз демонстрація, в якій формі знаходиться людина.